Привіт! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про рівність і щасливе дитинство. І почнемо, мабуть, з дитинства. Якщо ви слідкуєте за нашою програмою, а я сподіваюся, що так воно і є, то знаєте, минулого року ми зробили цикл розслідувань про корупцію у Міністерстві юстиції, виконавчій службі міністерства і роль у цьому всьому пана міністра. І це були сповнені суму розслідування, тому що міністр Павло Петренко починав свою діяльність як реформатор. Він прийшов, в Мін'юсті заворушились реформи, зокрема реформа виконавчої служби. Час ішов, реформи йшли. Деякі з них йшли абсолютно в протилежному напрямку, і в службах міністерства почали говорити про корупцію, про монополію, про смотрящих, контроль над потоками, пресінг нотаріусів. Тим часом зростали цифри в декларації пана міністра, але зростали якось дуже неквапливо. Дуже неквапливо, абсолютно невідповідно обсягам розповідей у міністерстві. І ось Максим Опанасенко і Марія Землянська знайшли ту людину, темпи збагачення якої відповідають темпам реформ у Мін'юсті. Нею виявилась 20-річна студентка, племінниця міністра. Версії, звідки у дівчини все, а скільки того всього ви подивитесь в сюжеті, нам висунули дуже багато, і вони переважно дуже смішні. Дивіться. Травневі свята міністр юстиції Павло Петренко провів у Туреччині. Був там не сам, а з рідними, за яких, каже, заплатив. Я маю відповідні доходи для того, щоб оплатити відпочинок свій і своїх близьких в такому розмірі. Тому тут немає жодних проблем. Відео з відпочинку міністра нарфронтівця опублікував доброзичливець з команди Януковича Андрій Портнов. На відео зафіксованій супутниці міністра. Якість не найкраща, але найімовірніше – це його рідна сестра Оксана Петренко та її донька, тобто племінниця міністра Божена Клічук. У відповідні дати племінниця регулярно постила світлини з Туреччини загалом і з готелю, де відпочивав Петренко з родиною, зокрема. У цій історії нас зацікавив не відпочинок міністра, а його племінниця, за яку він, виходить, заплатив. Останнім часом вчорашня студентка стала власницею низки люксових активів. Придбані вони вже після того, як Павло Петренко став міністром юстиції. Дівчина, власник доходів на них не мала, то хто ж заплатив за це? Київ, Печерськ, вулиця Євгена Коновальця. Висока концентрація елітних житлових комплексів і магнетичне місце для вітчизняних посадовців. Ось у цьому будинку проживає нардеп від Народного фронту Антон Геращенко. Квартирами неподалік володіють матері нардепів від Радикальної партії Олега Ляшка і Андрія Лозового. Квадратні метри тут належать також і родичам секретаря РНБО Олександра Турчинова. Наприкінці 2015-го племінниця міністра юстиції Божена Клічук теж стала власницею двокімнатної квартири тут. Зараз ціни на аналогічні апартаменти стартують з 2,5 мільйонів гривень. За 2 місяці у студентки з'явилася ще одна квартира, ще більшої площі. Поруч, ось тут, у житловому комплексі «Панорама». Середня ціна на подібні зараз – 3,5 мільйони. Менш ніж за рік Божена Клічук доповнює образ київської мільйонерки новеньким кросовером Lexus NX 200. В автосалоні такий нині коштує понад 1 мільйон гривень. Загалом за 11 місяців студентка скупилася приблизно на 7 мільйонів. Дівчина-мільйонерка, принаймні за документами, з лютого почала шукати роботу помічником керівника і розмістила своє резюме в інтернеті. Там є весь її трудовий шлях. Остання посада – молодший економіст на одному з приватних підприємств. До цього допомагала бухгалтеру в компанії «Замлер Україна», фірмі, де раніше часткою володів сам Павло Петренко. Молодшим економістом і помічником бухгалтера навіть у фірмі дяді мільйони не заробиш. То чи не міністр насправді проінвестував це майно? Ні, звичайно. Я допомагаю наскільки можу і мамі, і близьким в межах своїх доходів, які я отримую, звичайно. За версією самої Божени, на квартири і Lexus їй збирала вся родина. У мене дяді дуже багато.
принципі, це насправді гроші родини всієї. У нас дуже велика родина, в мене дуже багато братів, сестер. Тому це гроші всієї. Гроші не племінниці міністра, але квартири записані на неї. І в жодній з них вона не живе. В панорамі Божену знають, але тільки як власницю, а не як сусідку. Вона здає в оренду. Інша квартира на Коновальця стоїть порожня. Не на камеру сусіди кажуть, не бачили, щоб хтось сюди приходив. А мешкає племінниця міністра зовсім у іншій квартирі. Це вже третя за рахунком. І вона не її, а мамина. Я живу в квартирі моєї мами. Знайшли ми її за допомогою все того ж інстаграму дівчини. Незвична форма вікон на ось цих двох фотографіях допомогла нам розшукати будинок на бульварі Шевченка. І саму Божену. Отже, племінниця міністра юстиції не на свої кошти стала власницею нерухомості, якою не користується, а живе у маминій квартирі, поки чиїсь мільйони інвестує у квадратні метри. У нас дуже велика родина, в мене дуже багато братів, сестер. Тому це гроші всієї. Очільник Мін'юсту, як і його племінниця, на питання, хто оплатив ці активи, каже абстрактно про велику родину. У мене 22 брати і сестри двоюрідні, дуже багато племінників, але родина завжди займалася підприємництвом, ніхто ніколи не працював на держслужбі, і тому є можливість для того, щоб... Ми перевірили доходи найближчих родичів дівчини. І ця версія теж не знаходить підтвердження. Матір Божени, Оксана Петренко, нині викладає в Чернівецькому університеті. Батько, Ростислав Клічук, працює лікарем-онкогінекологом у обласному клінічному диспансері Чернівців. Загальний дохід обох за останні 2,5 роки – менше 1 мільйона гривень. Не вистачає навіть на Lexus. За версією сестри міністра юстиції, тобто матері Божени, гроші на нерухомість доньки з'явилися завдяки її бабусі і дідусю. Повірте мені, що мої батьки, моя мама і мій покійний тато працювали все життя. Вони були підприємцями, заробили гроші і вони можуть собі дозволити щось купувати. Мого батька вже 10 років немає, він помер, але наразі він залишив що своїй дочці, тобі ж мені, а також внучці гроші, щоб у дитини були гроші. Щойно ми збиралися запитати, чому ці гроші почали інвестувати в нерухомість лише через 10 років після спадку, версія змінилася. Одна квартира бабуся їй подарувала, оскільки планується, певно, щось, а друга квартира теж якийсь подарунок чи що. Вона дівчинка. А ось іще одна. Якщо ви досить добре поцікавитесь її родиною зі сторони батька, то ви побачите, що люди там теж достатньо забезпечені і працюють. Ви маєте на увазі Романа Васильовича, так, Клічука? Так. Племінниця міністра юстиції справді має дядька і за батьковою лінією. Це Роман Клічук, підприємець із Чернівців. Його тут називають благодійником та меценатом. Але сам Клічук повідомив нам, що мільйонними сумами племінниці не допомагав. Ні, дивіться, я їй допомагаю фінансово. Ви запитали мене за квартири, то за квартири ні. Квартири я не допомагав. Я, наприклад, допомагаю там їй за навчання оплачую там, чи ще там за поїздки якісь там за кордон, чи відпочити десь на море, так допомагаю. Такі суми ні. За нерухомість машини ні. Кому в цій родині могло б вистачити грошей на подібні інвестиції, то це самому міністру. Причому задекларовані доходи Петренка стрімко збільшувалися протягом перебування на чолі Міністерства юстиції. У 2013-му його заробіток і заощадження відповідно до декларації становили близько 12 мільйонів гривень. У 2017-му ця сума зросла до майже 48 мільйонів гривень. Переважно це готівка і кошти в банках. Із донькою сестри, тобто племінницею, міністр підтримує стосунки, доведено спільним відпочинком на травневі свята. Але свою участь в інвестиціях заперечує.
Чи не забагато плутаних версій? Подарунок від бабусі, неназвані родичі за батьковою лінією, найбагатший з яких, до речі, каже, що таких грошей не давав. Ну і загадковий спадок 10-річної давнини. При цьому дорогі квартири і елітний автомобіль у дівчини з'являються не колись там, а лише після того, як її дядько стає міністром. І заощадження цього міністра починають стрімко зростати. Всі люди рівні, але деякі з них прокурори. Так, але не сьогодні. Сьогодні ми підемо далі і скажемо, всі прокурори рівні, але деякі з них керівництво. Наталя Касяненко викопала абсолютно чудову історію про те, як одне й те саме правопорушення – керування автомобілем у нетверезому стані. До речі, це дуже погано, ніколи так не робіть, навіть якщо ви прокурор. Призвело до абсолютно різних наслідків. В одному випадку це був просто прокурор, і дисциплінарна комісія принципово витурила його з роботи. А в іншому це був голова дисциплінарної комісії. І там теж все трапилось дуже принципово, але ось принцип вже був геть інший. Нарешті в системі прокуратури з'явився орган, що може очистити її від хабарників, п'яниць та просто людей, які помилилися з вибором професії. Здавалося, що девіз «Закон, честь, гідність» знову набуде сенсу. Совість прокурорської спільноти за цими дверима. Тут збираються члени кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Її створили рік тому. Зокрема, аби карати співробітників прокуратури за порушення. Не думала я, що моя кар'єра і робота в органах прокуратури закончиться таким образом. Не думала, що я буду стояти по другу сторону барикад. Покарання від доган чи заборон на підвищення і аж до звільнення. Мені майже неможливо влаштуватись на роботу у зв'язку з незрозумілою, ще раз повторюю, запису в трудовій книжці. Найсуворіше покарання від комісії – звільнення. Отримав Сергій Пересунько. За серйозне порушення. Попався на водінні у нетверезому стані. Тепер він безробітний екс-прокурор. Я не збираюсь якось це ухилятись або щось казати не так. Я це підтвердив, пропрацювавши майже 8 років, без жодних якихось питань по роботі. П'яний прокурор за кермом – звільнений прокурор. Звільнений прокурор – доброчесніший орган. Навіть за виправлені помилки комісія може карати суворо. Як це сталося з Сергієм Пересуньком, якого поліція затримала ще у 2016-му, а сам він тоді ж заплатив штраф. Я сплатив самостійно, належно штраф, тобто всі відповідні за правопорушення. Таким чином мене, можна сказати, притягнули і до адміністративної, і до дисциплінарної відповідальності. Двічі за одне й те з покаранням. Припуститися помилки може кожен, але прокурорська комісія дала зрозуміти – працювати після цього в прокуратурі не можна. У випадку з Пересуньком, а в деяких інших випадках можна. Підписував рішення про звільнення Пересунька голова комісії, прокурор з Вінниччини Віталій Грушковський. Невдовзі він і сам потрапив в такий інцидент. Вночі 25 березня поблизу Вінниці патрульні поліцейські склали на нього протокол за нетверезе кермування. Як любого людина може спинити міліцію. На відміну від Пересунька, Грушковський не платив штраф. І його не карала дисциплінарна комісія ні звільненням, ні доганою, ні забороною на підвищення. Нічим. Навіть скарги не було. Як це стало можливим? Скажіть мені, у вас задача якийсь компромат на мене йти? Сергій Пересунько від свого порушення не відмовлявся. Я це підтвердив. І тепер шукає роботу. В мене народилася дитина. Мені потрібно ще ж таки годувати сім'ю, але я цього на даний час не можу зробити належним чином. А у голови комісії, яка покарала Пересунька, все гаразд. Не в останню чергу тому, що він усе заперечує. У мене нема складу. В стані алкогольного? Ні, звісно. Я не буваю, тому що я взагалі гіпертонік. І на словах, і документально. Медичний висновок і виправдальне рішення суду Грушковський отримав за підозрілих обставин. Він відмовився перевірити свій стан на місці. Натомість пройшов медичне обстеження самостійно.
Да, я поїхав в лікарню, да. А чому одразу відмовилися? Я пропонував працівникам поліції проїхати, вони ще Саш, виходь. Да. А вони не пропонували спеціальними технічними засобами там на місці? Я пройшов це в медичному закладі. Ну, а чому не на місці? Бо я хотів в медичному закладі, це законом не передбачено. За законом, огляд у закладі охорони здоров'я все одно має здійснюватися у присутності поліції. Інакше він вважається недійсним. Патрульні не супроводили прокурора до лікарні, і це питання також до їхньої професійності. Але аби можна було точно сказати, що Грушковський керував автомобілем у тверезому стані, медичний огляд мав проводитися у присутності поліції. Натомість суд виправдав прокурора за фактично недійсною довідкою. Та й сам суд був обраний за загадкових обставин. Це був Калинівський районний суд Вінницької області, а мав бути Вінницький міський суд. Він навіть зафіксований у протоколі, бо зупинили прокурора під Вінницею. Альтернатива – суд за місцем проживання прокурора. Грушковський живе у Києві. Саме столичну адресу він повідомив патрульним, які його зупинили. Жодного помешкання у Калинівці прокурор раніше навіть не декларував. То ви проживаєте в Калинівці? Я і проживаю теж там. А у вас є там будинок? У мене немає там, я орендував там будинок. Раніше? В цьому році. Тобто вже після складання патрульному протоколу прокурор, що працює у Києві, згадав про якесь помешкання за 250 кілометрів від столиці, яке начебто почав орендувати незадовго до інциденту. Повідомив ці дані правоохоронцям, і хтось з них вирішив передати справу в інший суд. Тож маємо медогляд без свідків, зміну початково обраного суду і рішення в суді на підставі довідки, про яку закон говорить недійсна. Аби після цього повірити, що патрульні просто помилилися, оцінивши стан прокурора за кермом як нетверезий, потрібно багато оптимізму. Зрештою, протокол поліції не мав для Грушковського жодних наслідків, але дозволив дізнатися чимало новин про нього. У головного контролера прокурорів з'явилася нова автівка – Toyota Camry, за кермом якої його і зупинили патрульні. Машина придбана цього року і записана на жінку з Вінниччини. А їздить на ній прокурор. І не лише на малій батьківщині, а й у Києві. Каже, іномаркою дають користуватися безкоштовно. Тому що ми родичі. А, ви родичі, так? Я не можу вам розказати всі мої... Ви безкоштовно користуєтеся? Так. Так. Поки не назбирав. Назбираю, бо думаю, що може куплю в цьому році. Ще одна новина. У задекларованій за підсумками 2017-го квартирі на околиці столиці голова кваліфкомісії прокурорів не мешкає. Патрульним він вказав один з будинків у центрі Києва. Я вказав, тому що я там проживав. А, на Дарниці раніше? Ну, да. А зараз ви вже не живете там? Ні. Якщо прокурор переїхав лише цього року, з минулорічною декларацією все добре. Але сусіди на Дарниці його чомусь взагалі не пригадують. Ні, точно ні. А сам він каже, що востаннє був у задекларованій квартирі рік тому. А як давно ви там були? В тому році. А зараз в травні місяці. В травні місяці. То де ж він жив після травня 2017-го, якщо іншого житла в столиці не декларував? А чому машину не задекларували? Машину я не задекларував у зв'язку з тим, що на момент складання декларації перебував із своєю дружиною у скрутних стосунках. Вы всеми улыбаетесь с моих слов, ну а что здесь смешного? Тут как бы ничего смешного, по-моему, в этом нет. Ну я буду улыбаться тогда, когда считаю. Нет, это понятное дело, что вы будете улыбаться. У членів кваліфкомісії прокурорів, здається, 2018 минає вдало. На засіданнях вони часто посміхаються та жартують. Просто тут є різні почерки. Так, як зрозуміти. Такий дрібненький почерк – це Лисович, дрібнесенький. Оце? Це мій. Звичайним прокурорам, що потрапляють на комісію, не смішно. Дане рішення комісії є надсуворим, не треба було навіть шансу, так сказати, виправитись. Їм не щастить отримати безкоштовну іномарку, переїхати в центр Києва і відкараскатися переляком після протоколу про п'яне кермування. Як це вдалося очільнику нового прокурорського органу, що відповідає за те, аби порушники отримали покарання?
За рік роботи комісія звільнила за нетверезе водіння 6 прокурорів, 3 заборонила підвищення, а 1 виписала догану. Щоправда, серед цього списку ви точно не побачите очільника цієї комісії Віталія Грушковського. Ну що ж, на сьогодні все. Любіть родичів в межах Кримінального кодексу. Ніколи не сідайте нетверезим за кермо. Дивіться нас на Ютубі і підписуйтесь на канал. Слідкуйте за нами у соцмережах і лишайте там коментарі. Маєте хорошу тему, пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.